Даний захід ми організували з метою, щоб показати, хто така насправді мусульманка, розвіяти стереотипи, які навіяні, мабуть, ще з Радянського Союзу, про те, що ми хочемо показати, що мусульманка – це вільна жінка, яка має право також на освіту, вона має право займатися діяльністю. Багато жінок, мусульманок, задіяні в багатьох сферах суспільства, що вона не закрита, вона не сидить вдома, вона соціально активна. Захід буде проходити в такій вільній атмосфері. Ми розкажемо, хто така жінка-мусульманка, що для нас означає хіджаб. В нас будуть розіграші, також в нас є діти, які розкажуть, хто така мусульманка у віршах. Також гостей очікує фуршет.